Пречистий храм спасів днесь уводиться у дім Господній. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні преподобні отці, дорогі брати і сестри, дорогі браття і сестри в різних куточках земної кулі, які зараз моляться з нами про помочі цієї живої трансляції, дорогі діти, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми святкуємо одне з найбільших свят в літургійному році. Свято, яке робить нас учасниками одної дуже дивної події. Події, про яку зберегла пам'ять церкви християнська громада, зокрема раннього Єрусалиму. Подія, яка справді відкриває нам глибоку істину про якусь дуже важливу сторінку, рису, елемент нашого сучасного життя. Церковне передання говорить нам, що для того, щоб сповнити той обіт, яку дали Йоаким і Анна, як колишнє безплідне подружжя, яким Бог дарував дитину, щоб сповнити свою обітницю, віддати її на служіння Богові, у трирічному віці цієї маленької Марії привели її до храму. І в Єрусалимському храмі пророк Захарія зустрічає її і вводить її у святая святих. Ця подія, про яку чуємо, є якась дуже особлива і незвичайна. Спитаємо себе сьогодні, яким або чим був той храм, куди входить сьогодні оця трьохрічна Діва Марія? А відтак, ким вона є? Ким є та, яка проходить оцей дивний містогогійний шлях у святая святих? Ми знаємо, з даних навіть сучасної науки, що в той час храм Єрусалимський був щойно відбудований славним Іродом Великим, про якого почуємо в контексті історії про народження Христа. Храм був прикрашений, був величний, але святая святих було порожнім. Тому що той кивот завіту, з яким подорожував ізраїльський народ через пустелю, той кивот, який був знаком Божої присутності під час вавилонського знищення Єрусалиму і храму, пропав. По сьогоднішній день невідомо, де він знаходиться і є предметом різного роду пошуків, фантазій, навіть кінофільмів. І ось той храм величний, але у святая святих порожній. На той момент, коли приходить Діва Марія, був храмом очікування. Храмом, який був наче криком людини до Бога. Він собою десь символізував той момент очікування на прихід. Прихід Божого Сина. Прихід Месії. Храм, який мав віднайти свій справжній зміст з приходом на землю нашого Спасителя. І ось, у те святая святих, куди міг входити лише раз в рік і тільки архієрей для особливої молитви відкуплення гріхів народу Ізраїля, туди, в найбільш сокровенне місце цієї будівлі, сьогодні Захарія впроваджує Пречисту Діву Марію. Бо вона є справжнім храмом. Вона є тим новозвітнім кивотом, над якою спочиває Божественна благодать. Вона є та, яка сприйме у своє лоно воплоченого Бога і дасть йому свою людську природу. Вона сьогодні входить у святая святих для того, щоби
предвозвіщати сповнення того очікування, яке собою знаменував в той час цей Божий дім. Тому недаремно ми святкуємо це свято на початку передріздвяного посту, коли ми всі очікуємо того великого дня, дня воплочення, дня приходу у тілі між нами, нашого Господа і Спасителя. Сьогоднішнє свято відкриває нам дуже важливу правду про людину, а також є святом християнського виховання. Тому що усяка програма, модель виховання пов'язана з нашим уявленням про людину. Ким є та людина? Якою ми маємо її виховати, щоб вона справді могла зреалізувати весь потенціал, весь задум, який Творець уклав у її життя? Якщо ми вважаємо, що людина має бути лише безмовним рабом, гвинтиком якоїсь тоталітарної машини, так буде і виховуватися. Її заборонять думати, вміти самі приймати рішення. Вона все має робити за помахом якогось правителя. Я пригадую одну фразу сержанта, коли я служив в армії. Він говорив так: солдат не має думати, має тільки виконувати чітко накази свого командира. Як ми вважаємо, що людина – це є розумна істота, покликана до свободи, ми будемо справді давати їй можливості інтелектуального розвитку, виховання втілювати у своїх особистих вчинках і рішеннях ті розумні причини і засади, які вона сама здатна збагнути. Лише та людина, яка свідомо і добровільно обирає добро, є вихованою до свободи. Але сьогоднішнє свято ще щось глибше нам каже про людину. Ми чуємо сьогодні слово про храм, про особливе місце і простір спілкування людини і Бога. Ми бачимо Пречисту Діву Марію, яку сьогодні церковні піснеспіви називають справжнім храмом Господнім. Тому що людина у задумі свого Творця є сотворна, щоб бути самою храмом Святого Духа. Не просто розумною істотою, але богоносною істотою. Лише в людині, в людському серці, незнаний, величний, незбагненний, неописаний Бог може знайти собі гідне місце. Про це говорив навіть цар Соломон, який збудував перший храм і благав Господа Бога його освятити, кажучи: «Яке місце я тобі збудую? Який дім? Небо є престолом твоїм, а земля – підніжком ніг твоїх». Господь Бог сотворив людину для того, щоб у ній замешкати, у ній знайти своє місце у своєму сотвореному світі. А людина до кінця може розвинути весь свій потенціал лише тоді, коли Господь наповнить її істоту, і вона стане храмом Святого Духа. Ось тому сьогоднішнє свято для нас є справді революційним. Воно показує, як ми сьогодні повинні дивитися і виховувати наших дітей, нашу молодь, самих себе. Ми сьогодні повинні усвідомити, що тим простором, де можна збудувати храм Святого Духа в особі кожної дитини, є святий простір Божої любові. Так само, як Пречиста Діва Марія у храмі зростала, кормлячись Божим Словом, то є Божою силою і благодаттю. Так само і дитина, кожна людина може до кінця розвинути весь свій потенціал лише тоді, коли знайде свою дорогу до храму. Більше того,
коли знайде дорогу до того храму, який міститься у її серці, і коли війде у це святая святих своєї особи, де Бог перебуває. Сьогодні просимо Пречисту Діву Марію, щоб вона взяла нас за руку і увела у наш храм, храм, яким ми з вами є, і відкрила нам у глибині нашого серця святая святих, у якій замешкує наш Господь і Спаситель. Молімося сьогодні за наших батьків, яким Господь Бог доручив будувати цей храм Святого Духа, яким є дитяча душа, дбати про виховання своїх дітей. Молімося сьогодні про вихователів, про тих, які сьогодні мають особливе завдання, непросте в умовах коронавірусної пандемії, справді закласти ще одну цеглину, щоб цей храм Святого Духа, наші діти, могли повноцінно жити і розвиватися. В цих днях в Україні проходить окрема акція протидії домашньому насильству, до якої усі церкви і релігійні організації України, очевидно, що долучаються. На жаль, ми бачимо, що під час карантину і обмежень різного типу в наших родинах, в наших сім'ях ми бачимо сплеск домашнього насильства. Давайте сьогодні поручимо Пречистій Діві Марії наші християнські родини і наших християнських дітей, щоб наші сім'ї, як домашня церква, були гідним простором божественної любові, яку свідчать родичі і батьки, щоб це будівництво храмів Святого Духа ми всі разом, як Христова Церква, могли гідно сповнити. Нехай Пресвята Богородиця сьогодні нам у цьому допоможе. Амінь. Слава Ісусу Христу!